П'ятниця, 27 вересня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-му. Вітаємо! Останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Олега Філоненка. Чин прощання відбувся у Свято-Георгіївському храмі. До мобілізації Олег Філоненко був вантажником, працював на речовому ринку. У травні отримав повістку. Після навчань служив у 5-й окремій штурмовій київській бригаді, був молодшим сержантом. Загинув під час артообстрілу на Донецькому напрямку 23 вересня. Йому навіки 52 роки. В Олега Філоненка залишились донька та дружина. Поховали героя на Алеї Слави. Його сина воліт починники, що відпущення довгів дарував. Я був за кордоном, він допомагав моїй сім'ї виживати. От він такий був, ну, далекий родич. Ну, він допомагав завжди. Він загинув, щоб ми жили. Спокійна, хороша людина. Трудящий дуже, трудолюбивий, розумний, толковий. Нема людини. Молодий хлопець. Нема. Порядочний, добрий, трудящий. Ну, те, що я можу сказати. Тільки, не тільки я, а всі, хто його знає, тільки з позитивної сторони. В армію він хотів сам йти, але ТЦК його зустріло, каже, чого ви самі не прийшли? Він каже, я думав, що я старий, мене не візьмуть. А як ви? Він каже, з удовольствием піде воювати. От пішов. 9 травня його забрали. Спілкувалися, він задоволений був, не сумував. Ну, такий, що він як на своєму місці. Дзвонив кожну неділю, він до мене, я до нього. Сказала жінка його, що попав він під артобстріл. А що там, як там воно, я не знаю. Почесними відзнаками «Воля та мужність» напередодні Дня міста нагородили 32 захисників. 11-м вручили сертифікати на отримання грошової компенсації для купівлі квартири. Ще двом військовослужбовцям частково відшкодують вартість придбаного житла. Грамотами та цінними подарунками також відзначили й волонтерів. Усі разом хвилиною мовчання вшанували полеглих за Україну героїв Хмельницької громади. З 2014-го і до сьогодні їх 499. В дні товариства ми дійсно відзначаємо вже 593-ю річницю з дня першої писемної згадки про наше славне місто, такий собі свого роду День міста. Вже фактично третій рік поспіль у нас, на жаль, немає святкувань. Зараз навіть якогось елементарного відчуття свята насправді немає. Зараз ми радіємо тому, що ми дожили до цього дня, що ми прокинулись вранці, побачили наших дітей, завели наших дітей в школи, в садочки. І сьогодні, і в ці дні, та й, власне, кожен день це треба робити, і це мають робити всі українці. Дякувати, дякувати і дякувати. Насамперед дякувати їм. Усім тим, кого я зачитав по імені. Я впевнений, що вони нас бачать. Дякувати насправді кожному живому герою, бо ми з вами тут, ми, можливо, хтось тут на кілька днів всього-навсього, і вже завтра чи післязавтра знову поїде битися і боротися з москалею. Велика честь сьогодні бачити вас тут, велика честь вас сьогодні нагороджувати. Багатьох я знаю особисто, і для мене велика честь, що ми знайомі, тому що ви насправді круті українські воїни, ви насправді круті українські козаки, і повірте, що ми це цінимо і будемо цінити. Понад півтисячі родин загиблих героїв, а також 150 членів сімей померлих ліквідаторів аварії на ЧАЕС матимуть пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Рішення про це підтримали вчора на засіданні виконавчого комітету. Традиційно передбачили кошти на виплату одноразової матеріальної допомоги. Цього разу це майже 4,5 мільйона гривень для понад 260 осіб. А ще підтримали рішення про припинення діяльності 6 клубних закладів у старостинських округах. Загалом розглянули 90 питань.
Припинення діяльності клубних закладів у старостинських округах Хмельницької міської територіальної громади з подальшим вилученням їх із базової мережі закладів культури. Мова йде про 6 клубів в різних старостинських округах. 2 клуби, вони взагалі існують тільки на паперах. Це, наприклад, клуб в селі Давидківці і клуб в селі Черепівка. І 4 клуби – це Череповецький, Водичівський, Колибанський і села Волиці, які бюром технічної інвентаризації визнані аварійні. Ми сьогодні передали, вчергове передали майна, частину з комунальної власності в державну для військових частин, це і будівлі, це інші об'єкти, це і генератори, це навіть і човни. Вже майже 900 дітей мають статус постраждалих від збройних конфліктів або воєнних дій. Переважно це дітки ВПО. Решта питань робочі, ухвалені, ми працюємо далі. Жінки, що вражають. Нагороди проєкту із такою назвою у Хмельницькому отримали 20 номінанток. Серед них ті, хто наближають перемогу. Волонтерством, реабілітацією військових, відродженням українських традицій. Цього року відзнаки вручили в 4 номінаціях. Третій рік поспіль церемонію влаштовують представниці громадської організації «Бути жінкою». До початку повномасштабної війни цей захід мав назву «Мама року Хмельниччини». Хто нині серед жінок, що вражають? Завжди, насправді, долю держав вирішують пасіонарії, вирішують активні люди. Москальська рода нам виборо не залишила. Ми зобов'язані битись, боротись, працювати, волонтерити заради наших дітей, заради українського майбутнього наших дітей, насправді. Вам, товариство, ще раз і ще раз щиро подяка. Для мене буде велика честь нагородити сьогодні надзвичайно достойних жінок. 2 роки тому мій чоловік був звільнений із полону в великому обміні. Він був в полоні 4 місяці. На жаль, його побратими в полоні знаходяться уже майже 2,5 роки. Ми повинні боротися за їхнє повернення, бо кожна родина чекає. Я бажаю кожній родині дочекатися. Номінували учасниць громадські активісти, немайдужі хмельничани. Ми отримували листи, ми отримували телефонні дзвінки. Перші 3 роки премія мала назву «Мама року Хмельниччини», і ось уже третій рік ми змінили назву і змінили трошечки концепцію задля того, щоб продовжувати підтримувати тих людей, які на сьогоднішній день, попри все, щоденними кроками наближають нашу перемогу. Виставку світлин в рамках соціально-просвітницького проєкту «Спадщина хусткування» відкрили у Хмельницькому. У стінах музею-студії фотомистецтва презентували 27 портретів учасниць проєкту. Це волонтерки, медикині, громадські та державні діячки з Хмельницького і Запоріжжя. Адже проєкт поєднує 2 міста України. Організаторки планують виготовити календарі зі світлинами героїнь фотовиставки на 2025 рік. Усе, аби зібрати кошти на автівку для пілотів. А ще створили ютуб-канал, на якому усі охочі можуть навчитись зав'язувати українську хустку в різних варіаціях. А третя вже така фінальна буде, це коли ми зробимо календар, і вже календар з цими QR-кодами буде працювати вже на перемогу, бо ми намагаємось зібрати кошти на наших військових цим проєктом. Кожна, хто з Україною в серці, і кожна, хто з позицією проукраїнською. Це така була наша принципова умова участі в нашому проєкті. Проєкт презентується перше в Хмельницькому, в наступному місяці він їде в Запоріжжя. 6 серпня в нас була зйомка у місті Запоріжжя, 25 серпня ми знімали вже у Хмельницькому. Основний меседж – це був показати красу української хустки і красу наших українських жінок. Хустка, ну вона з дитинства зі мною. Мене ще з маличку навчила ходити в хустці моя бабуся. Тому в мене зараз зберігаються її хустки. В дитинстві мене друзі батьків називали хустинка. Коли нас одіяли в ці костюми, таке враження, що ніби от ті предки нашого роду стояли в мене прямо серед ки по шкірі йдуть. Вони ніби за нас за спиною. Це якась сила така наших предків, наших традицій.
Новий випуск «Альманаху «Південний Буг» презентували у Центральній публічній бібліотеці. 13-й та 14-й номери журналу присвятили Дню міста Хмельницького. Загалом у 10 розділах містяться роботи 53 авторів – це поезія та проза. Нагадаємо, «Альманах «Південний Буг» друкується в рамках програми підтримки книговидання місцевих авторів «Щодня читай українською». Це видання фінансується з міського бюджету, і це тут ходять твори членів Національної спілки письменників, молодих талановитих хмельничан і тих, хто пише з області. Також є наші друзі з Харкова, з Миколаєва, тобто ті люди, які знають Хмельниччину, люблять Хмельниччину і разом з нами наближаємо перемогу. Оце вже у нас 13-14 номер. Він почав виходити з 18-го року, «Альманах «Південний Буг». У нас є 10 розділів, 10-11 розділів в «Альманасі». Це поезія, проза, краєзнавство, незабутні, гумор для дитячих, молода муза, нові імена. Тобто ми стараємося слідкувати за літературним процесом, який відбувається, зокрема, на Хмельниччині, і комусь підказати, когось запросити. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!